того, що психологом важливо бачити фільм, коли він був випущений, показаний, він отримав ряд нагород у світі. Перше, ми отримали 4 нагороди на докудей, дуже неочікувано. Так, Оксана Петрівна пам'ятає, нас викликали кожного разу на сцену. Потім фільм почав збирати нагороди в світі, і через цей фільм дуже багато людей в світі дізналося про українську війну. Там в Лейпцигу ми отримували нагороди на фестивалі документалістики, і в Південноафриканській республіці, в Канаді, і так далі, і так далі. Фільм зараз досі якби є таким, транслюється всюди. І те, що ти сказала, що зараз психологи з різних країн просять цей фільм для того, щоб його подивитися. Для них це просто такий, ну, скажімо так, можливість навчитися, зрозуміти взагалі, як працювати і які є проблеми у людей, які повертаються з війни. І хотіла ще доповнити до питання, власне, вдячності, те, що Оксана Петрівна говорить, вдячність суспільству, повага, так? Дійсно, за цей прапор, за татуювання там з прапором, хлопцям нашим руки відрубували, да? За це. Тобто за стрічку вбивали. Прапор, який для нас колись був, пам'ятаєте всіх, просто прапор десь, ну, в шкільному кутку десь прапор, гімн, ми всі знали, але він зараз отримав зовсім інший сенс, інше значення, наші символи. І я іноді люблю розказати от історію просто. Я ніколи не бачила, щоб наші дівчата-ветеранки плакали. Минулої весни, минулого року, ми з дівчатами поїхали показувати фільм «Невидимий батальйон» в Канаді і в США. І дівчата були в формі, от, і вони сиділи, ми мали виступ ООН в штаб-квартирі в Нью-Йорку. Дівчата після цього виступу сиділи на вулиці в кав'ярні, пили каву. До них підійшло двоє американських дітей і сказали одну фразу. І я після цього побачила вперше сльози в них на очах. Хоча вони не плакали ніколи, навіть в найважчих ситуаціях на фронті. А діти підійшли і мені сказали «Thank you for your service», «Дякую за вашу службу». Це говорять в Америці, в Канаді, в інших країнах, всім людям в військовій формі. Суспільство підходить і дякує за службу. Я хочу, щоб мали цю культуру, поваги, пам'яті мали в українському суспільстві, коли дякують ветеранам з іншої країни. А ми на своїй землі не дякуємо своїм, які б'ються за свою землю, за нас всіх. Давайте говорити ветеранам. Дякую за вашу службу. Дякую.